На базі Бучицької районної лікарні відкрили гемодіалізне відділення комунального закладу Тернопільської обласної ради «Тернопільська університетська лікарня», розповідає Оксана Павлешин. В урочистому відкритті взяли участь голова обласної держадміністрації Степан Барна, народний депутат України Микола Люшняк, голова райдержадміністрації Бучицького району Віталій Фрияк, меценати, спонсори, медперсонал лікарні та інші. До мене з цим обов'язком як голови обласної державної адміністрації це є те, що ми звернули увагу на цю проблему. Більше того, з цим клопотанням, якщо не промиляюся, що минулого року до мене приходила ціла делегація з Бучича з проханням підтримати ініціативу про відкриття даного центру гемодіалізу в місті Бучич. Мені приємно, що спільними зусиллями усіх без винятку людей доброї волі, меценатів, керівників підприємств, наших героїв, а також безпосередньо адміністрації лікарні, ми зуміли це зробити. Я ще раз дякую принагідно усім, хто долучався. Тут є присутні керівники всіх рівнів. І я сподіваюся, що наша справа, вона лише буде мати початок і буде мати логічне, подальше, спільне продовження. Коли дивишся у вічі людині, яка хоче жити і має надію на життя, і ти, можливо, можеш чимось допомогти. І коли ти бачиш кінцевий результат, що ти допоміг продовжити ту хвилину, секунду життя, ти розумієш, що варто на світі жити. Як зараз пригадую грудень місяць в Бучачі з паном Олегом стоїмо, і каже, Микола Володимирович, як би нам хотілося мати, Віталій Йосипович ще не був тоді голова адміністрації, як би нам хотілося створити цю добру справу на Бучаччині, тому що маємо хворих, які три рази в тиждень мають їздити в Тернопіль. Це найняти квартиру на одну ніч, це відпочити від діалізу, який проходить 3-4 години, це вистояти в чергах. Це є людина забирає більшу половину свого життя просто на доїзди, переїзди, щоб продовжити життя на півроку, на рік, можливо, на 10 і на 20. Для мене це була така справа, я поставив собі за мету, що ми на протязі року, любими зусиллями, щоб це нас не коштувало, щоб це для нас не вартувало, любою ціною ми повинні зробити, відкрити цей гемодіалізний центр в цьому краї. Я хочу подякувати керівникам організації, голові районної ради, який відкликнувся за першим покликом і знайшли в бюджеті кошти. Також голову міста, який відкликався, знайшов теж певну суму грошей і долучився до цієї справи. Всі присутні тут, і підприємці. І ви знаєте, оця така мета, оця найперша віра в життя – і наша мета тернопільських народних депутатів, які перші бігали по кабінетах, де нас відфутболювали, посилали туди, туди, сюди. А потім вже, коли Степан Степанович став головою адміністрації, нам вже стало трошки легше. І повірте, ми зробили цю велику справу. Значення гемодіалізу для хворих з нирковою недостатністю важко переоцінити. Раніше хворим Ростиславові Одіжинському та Михайлові Пилипчуку доводилося долати тричі на тиждень відстань у 160 кілометрів з Бучача до Тернополя, щоб здійснити життєво необхідну маніпуляцію зі штучного очищення нирок. Сьогодні вони це можуть зробити у рідному Бучачі. Процедура ця дуже важлива, бо просто ми помираємо без цієї процедури. І ми лікувалися, я зараз рік вже на гемодіалізі, в Тернополі лікувалися. Наскільки це дорого для вас? Ну, держава зараз оплачує мені оці апарати. Їжу я три рази в день, через день ходжу, понеділу, середу і п'ятницю. Ну, як вам сказати, в мене набирається, лишня вага набирається, в мене нема мочі виберти. Тобто цей апарат все виконує роль моєї нирки. Ми зверталися до керівників, до меценатів, до підприємців, щоб вони дали кошти. Обходили кожного, просили. І сьогодні ми маємо цей прекрасний результат. На черзі в нас дитяче відділення. Ми вже вдали, бо тут була лікарня дитяча, її закрили.
і зараз дали тимчасове приміщення. Ми зараз з головним лікарем і з головою адміністрації вже були там. І він взявся це робити. Так що запросимо вас в дитяче відділення. На відкриття. На Новий рік. Я думаю, що голова адміністрації і головний лікар дотримують свого слова. І наші хворі будуть мати нормальні умови для лікування. Тому що, як кажуть в народі, що допомогти хворому – це тест на моральність, тест на людяність. Це вже четвертий центр гемодіалізу в області, відкритий зусиллями людей доброї волі, меценатів, керівників підприємств та адміністрацій лікарень. Очільник краю Степан Барна наголосив, що це лише початок. Так вже відновлюють Тернопільський перинатальний центр матері і дитини. Також здійснюється реконструкція діагностичного центру в університетській лікарні та Тернопільської міської інфекційної лікарні. У жодному разі ми не зупинятимемось на досягнутому, зазначив керманич області. Лише в поточному році 50 мільйонів гривень були зорієнтовані на поліпшення умов лікування хворих та створення належних умов для роботи медиків.